Ну, от ванна кімната. Батарея холодна. Дитяча кімната. Єлі-єлі тепла. Знизу тепліша, верху холодно. Журчить знизу, єлі тепла, тут холодно. З утра тепломережі приїжджають, закачують, видно, протравлюють там повітря, все. А потім, виходить, до обіду ще є тепло, булькає вода в батареях, щось там шипить, як поступає вода. А потім, виходить, до вечора все остиває. Така ж проблема в жительки сусіднього будинку Нелі Олексіївни. Ця батарея, вона лідяна є, стояна. Ось це. Та просто не лідяна є, ну, і не тепла. Працівники концерну «Міські теплові мережі» перевіряють системи в будинку. Вони в робочому стані, зазначив голова ОСББ «Авраменка-10» Максим Рогальський. Проблема в тому, що подача тепла відбувається з великою кількістю повітря. Стояки опалення заповітрюються, немає циркуляції. У людей внаслідок цього низька температура повітря в приміщеннях. Ну, а тепло не може бути, поки тепломережа або не зізнається, що вони не можуть подати нормальне теплоносій, або не будуть з нами співпрацювати, щоб якось допомогти будинкам, бо це ми стоїмо тут два будинки до запалення, а допомогти всім будинкам іншим нормально запуститись. Нехай прийдуть, дадуть рекомендації, поможуть, бо в ОСББ слюсарей та й в керуючих компаніях їх просто не вистачає, щоб запустити такий обсяг квартир. Журналісти Суспільного звернулися з запитом до концерну «Міські теплові мережі», аби з'ясувати причини проблем з теплопостачанням у будинках 10 і 14 по вулиці Авраменка. Чекаємо на відповідь у визначений законом термін. Олена Пода, Владислав Киящук, Суспільне, новини, Запоріжжя.